А зараз ми побачимо, що ж відбувається всередині, під землею. Тобто, звідки з'являється ось ця вся надземна частина. Викупуємо рослину. Зверніть увагу на те, наскільки глибоко загнана лопата. Оте гібриди мають великі підземні частини, тобто велику цибулину. Ми про це зараз будемо говорити, я вам її покажу. І тому для того, щоб викопати саму цибулину, якщо у вас ця рослина тут уже 2-3 і більше років, треба копати, заганяти лопату досить глибоко в ґрунт. Так, ось ми відламали надземну частину. І подивимося, що в нас під землею. В чому ще особливість рослини лілії? Так, у неї є цибулина. Від цибулини відходять великі корені. Ось ці корені, вони насправді зараз просто осінь, і рослина готується до зимування. Вона входить в період спокою. І, в принципі, те, що ми їх викопали ось такі з поламаними коренями, це не дуже важливо, тому що там насправді є уже в цей момент закладені молоденькі корені наступного року. Але ще чим особливі ці лілії цієї групи, і більшість, в принципі, інших лілій, що в них, зверніть увагу, є ось отакі корені, які називаються ще надцибулинні. Тобто вони знаходяться на стеблі, ось вони, бачите, на стеблі, над цибулиною. І протягом вегетаційного періоду, тобто оцей рік, коли вона у вас від весни до осені проходить, десь до 80% поживних речовин рослина буде отримувати від оцих коренів. Тому поживність ґрунту в цій зоні також буде мати велике значення. Так само, як і знизу, так само і в цій зоні. Ці корені, вони відмирають разом зі стеблом. Ось зараз я вам їх показую. Бачите, які вони великі. Цибулина оте гібриду, яку ми бачимо зараз, вона складається. Як бачите, в неї немає захисних зовнішніх лусок. Тому бажано відразу, коли ви викопали, їх не можна зберігати якось окремо, їх не можна підсушувати. Зберігати можна тільки так, щоб цибулина продовжувала залишатись такою вологою. Тобто в поліетиленових пакетиках з дірочками і туди покласти наповнювач, який би вбирав зайву вологу, тому що вона дихає. Ця цибулина, вона жива в цей момент, коли вона не впадає в сплячку. В ній отут активно продовжують наростати, от то, яку ми не викопали, в ній продовжують наростати отут корені, наприклад. Чим відрізняється цибулина лілії від інших цибулин? Має в своєму складі ось таку особливість. Бачите, ось це стебло, про яке я вам казала. Ось ця цибулина вирощувалася 2 роки в цьому місці. Вона була набагато меншою в той момент, коли її садили. І на наступний рік вона буде ще більша. Ось ці лусочки, ми їх бачимо. Бачите, ось лусочки окремі. Звичайно, ми їх не видаляємо. Ось ті, які з ознаками якогось ушкодження, їх треба видалити. Обробити місце потім якимось засобами проти грибків, навіть можна підсушити, навіть можна марганцовкою їх полити. Можна потримати в часничній воді. Ось це денце, від якого відростають корені. Воно обов'язково має бути у цибулини. Ось якщо ми бачимо такі сухі отут залишки, перед посадкою ми їх видаляємо, щоб їх не було. Вони нам не потрібні, вони в цьому місці вже частинка денця і корені вона відмерла, і вона буде просто загнивати, і ну, якби нам це не потрібно. Навіщо воно біля нашої цибулини? Ми видаляємо ось ці зайві, у неї тут луски з ознаками хвороби. Вони в нормі, навіть не обов'язково ознаки хвороби, просто цибулина, коли росте, вона використовує луски, починаючи з периферії, тобто з краю. І тому вони такі наче виснажені, такі страшненькі. Це не тому, що вони хворі, а тому, що просто рослина з них забрала все, що треба. В цій цибулині, яку ми бачимо, всередині закладена брунька відновлення. Вона десь приблизно ось тут. Ось ця найвища частина, приблизно десь в цій зоні буде брунька відновлення. А крім того, оте гібриди відзначаються тим, що в них цибулина, вона розвивається повільно. Їй треба декілька років для того, щоб вона виросла дійсно великого розміру. І в оцих великих цибулинах буде оце денце, і луски, які до нього прикріплені, і бруньки, що на ньому сидять, відразу за там 3 роки. Ще тому така цибулина в них виростає велика. Такої особливості немає в інших сортогруп. Ось ця цибулина, вона фактично підготовлена до посадки, ну її ще хімічно обробити, і потім в такому вигляді можна буде її уже висаджувати.